Дільничні офіцери поліції допомагають літнім прикарпатцям. На сьогоднішній час велика увага приділяється людям похилого віку. Ця категорія громадян є найбільш незахищеною від зазіхань з боку злочинців. Тому поліцейські розповідають людям похилого віку, як не стати жертвою шахраїв, які заходи допоможуть їм берегтися. Уже тривалий час правоохоронцями проводяться заходи по відвідуванню громадян. Такі заходи реалізуються силами дільничних офіцерів поліції і передбачають тісний контакт поліцейських та місцевих мешканців. Приділяємо велику увагу одиноким і перестарілим людям. Ми працюємо з соціальними працівниками, співпрацюємо з ними, цікавимося, щоб вони нам надавали інформацію про всіх, щоб ми могли знати, де хто проживає, щоб їх навідати, спитатися про їхні проблеми. Якщо виникають проблеми, я звертаюся до дільничого пана Петра, і він відкликається, відгукується і допомагає мені в моїй потребі. Минулого тижня дільничний офіцер поліції Коломийського відділу поліції Петро Михайлюк з соціальним працівником Ольгою Деблюк відвідали пенсіонерів, які проживають в селищі міського типу Печеніжин, що на Коломийщині. Робив чвежик є, 37 рік стажу, комбінаті робив, мебельні, цегольні, самі кішки роботи. У вас якісь проблемні питання є, може, кажіть, що у вас, може, хтось ображає? Завітали й до 83-річної пані Єдарії, яка також проживає сама. Слава Ісусу Христу! Слава навіть Богу! Жінка, поспілкувавшись із правоохоронцем, подякувала йому, згадавши, як останній затримав злочинця, який обікрав її. Був злодій. Сидів тут на дорозі, дивився, де я сі поводжу. А я перед тут-то сиділа перед хатою на лавочці. Що украв вас? Та тут з цієї шуфлядки, ці 600, ці 700, я не тімую тільки, бо я не знаю. Особа обкрадала таких одиноких людей. Дивилася, де вони знаходяться в той час, заходила в будинок і викрадала грошові кошти. Правоохоронці Прикарпаття намагаються обійти якомога більше домоволодінь і з радістю приділяють увагу літнім та самотнім людям. Якась вам потрібна допомога, маєте мій номер телефону, я вам лишав, пам'ятаєте? Пам'ятаю. Ну, можете до мене зателефонувати, якщо вам щось треба, я вам надам будь-яку допомогу. Добре? Добре. Адже найголовніше для поліцейського – людська вдячність.